Північна Корея почала демонтувати ядерний полігон. Пхеньян пообіцяв зробити процес прозорим для світу. Росіяни тікають до США. Кількість прохань про притулок на Заході зросла на 40%, за даними Радіо Свобода. Штат Нью-Йорк офіційно визнав Голодомор в Україні геноцидом. Рішення ухвалила місцева влада. Ці та інші повідомлення вже зараз у випуску денних новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Трьох українських військовиків поранено на сході країни минулої доби. Їхній стан задовільний, так повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Окупанти били з артилерії та мінометів понад 20 разів. Бойові дії здебільшого тривають у районі Авдіївки та на Приазов'ї. Сьогодні після півночі ворожих обстрілів не зафіксовано. Що діється на передовій, про це у репортажі наших кореспондентів. 46-й, 48-й. Скорая допомога. Постраждали многие. Після нічного жахіття пані Лілія мусила вживати заспокійливе. Біля її оселі прогримів потужний вибух. Розірвалася ворожа міна. Осколки посікли паркан, побили машину та вікна у будинку. Обстріл Мар'їнки тривав майже всю ніч. Ну, був сильний. Взагалі йшли дії бойові. Фактично, це середмістя Мар'їнки. Від вибуху постраждав і тутешній пункт швидкої допомоги. Побиті шибки, пошкоджений кабель телефонного зв'язку. І стрілянина не вщухає. Аби дістатися до наших нульових позицій, подекуди слід рухатися перебіжками. На передовій триває війна снайперів. Посадка 150-200 метрів. І за нами, звичайно, спостерігають. І відкривають вогонь. Військові застерігають, на позиціях слід бути дуже обережними. Навіть у бліндаж крізь вузенькі шпарини залітають ворожі кулі. Напередодні одна з них влучила солдатові в каску і прошила її наскрізь. Зайшла і ось завернула її. Снайпер поцілив мені в голову. Ну, повезло. Якраз повертав голову, постріл. Ну, я відчув тільки удар, опинився на землі. Потрогав себе за голову, нічого, все стіло, доповів. Не просто пощастило. Від кулі на голові у хлопця лише подряпина. Побратими жартують. Народився не в сорочці, а у цілій ковтині. 8 квітня Денисові виповнилося 24. Ну, і не зрозумів, що случилось. Ну, потім почало сушити крепко. Водички, водички. Та зараз до цієї події боєць ставиться з гумором. Каже, на війні не такі дивовижі трапляються. Аж раптом на позиції наш оператор Вадим Ривун зустрічає військовика, з яким познайомився у Косово під час роботи з українськими миротворцями. Драко це Бризовіса. Це був 2006 рік, майже 12 років. Лютий місяць. З Донеччини Ігор Ливанок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини, телеканал Інтер. Військові, ремонтники та медики допомагають мешканцям Троїцького на Луганщині. Окупанти напередодні ударили по мирному селищу з гармат. Зруйновано 5 будинків, загинула худоба. На цих кадрах наслідки обстрілу. Цивільним удалося вчасно сховатися, тож минулося без жертв. І зараз фахівці намагаються відновити електропостачання Троїцького. Кількість блокпостів на Донбасі зменшать, а формат їхньої роботи змінять. Про це повідомили у Нацполіції. Кажуть, функції правоохоронців у районі операції об'єднаних сил залишаться без змін. Працюватимуть вони і в зоні бойових дій. Перегляд формату роботи передусім спрямований на зменшення соціальної напруги, яка виникала постійними безпідставними перевірками на тих блокпостах, які фактично не виконують функції, пов'язані з забезпеченням оборони чи національної безпеки. Порядок щодо пропуску на блокпостах буде врегульований відповідно до рішень, які будуть прийняті командуванням об'єднаних сил. 15,5 мільйонів російських рублів намагався вивезти до Росії житель Харкова. Контрабанду виявили прикордонники під час обшуку автівки на пункті пропуску Гоптівка. Незадекларовані 5 пакетів із грошима чоловік ховав у кузові. На порушника склали протокол, а готівку та автомобіль вилучили. У Києві невідомі напали на ветерана АТО, кіборга Дмитра Вербича, позивний «Івіч». Вони застосували газовий балончик і вдарили бійця ножем у спину. Сталося це напередодні ввечері. Пораненого Дмитра знайшли друзі та доправили до лікарні. У поліції встановили, що нападників було 5, 3 хлопців та 2 дівчини. Їх зафіксували камери відеоспостереження. І наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство» і «Протокол».
просять усіх, хто впізнав цих осіб, повідомити поліції. Шукають їх і побратими кіборга. Сполучені Штати запровадять нові санкції проти Росії, якщо та не виведе свої війська з окупованого Донбасу. Про це заявив помічник держсекретаря США у справах Європи та Євразії Уес Мітчелл. Він прибув до України і зустрівся із керівництвом держави. Після розмови з Петром Порошенком повідомив, що США шукають шляхів для введення миротворців на Сході та цілком підтримують політику української влади. У Вашингтоні також вирішили збільшити фінансову підтримку Києва, зокрема на посилення кібербезпеки. Пане президенте, ми знаємо, ви дійсно на передовій. Ми дійсно оцінюємо той геополітичний тиск, під яким перебуває Україна на Донбасі, а також у всіх вимірах. Ми цінуємо ваше лідерство. Ви дійсно дуже добрий друг Америки в регіоні, який піддається дуже серйозним загрозам. Тож ми дуже цінуємо те, що ви робите тут, що стосується як безпеки та оборонного співробітництва, яке, я знаю, є дуже міцним між нашими державами. І я чув дуже добрі речі від наших військових експертів про партнерство з вами. Це стосується також і реформ. Запровадити нові санкції проти росіян, причетних до війни на Сході, вирішив Кабінет міністрів України. Про це під час засідання РНБО повідомив Володимир Гройсман. Також, за його словами, уряд розглянув питання про подовження чинних санкцій. Відповідні пропозиції вже передали до Ради нацбезпеки, заявив прем'єр. Що країна агресор має нести достатньо серйозну відповідальність і платити високу ціну за все те, що вони зробили на території нашої суверенної держави. Кожна людина, яка має відношення до бойових дій, захоплення частини території України, до будь-яких злочинів, які відбуваються на території України, і все це підтримується Росією, мають дуже суворо бути покарані. Росіяни масово шукають притулку у Сполучених Штатах. Кількість заявок від громадян РФ на отримання статусу біженця торік зросла на майже 40%, сягнувши рекордного рівня за останні 23 роки. Згідно з даними дослідження Радіо Свобода, ця тенденція виникла ще 2012 року після повернення до влади Путіна. Аби отримати статус біженця у США, росіяни мають довести, що на батьківщині їх переслідують через національність, сексуальну орієнтацію або релігійні та політичні погляди. Американський штат Нью-Йорк визнав Голодомор в Україні геноцидом. Напередодні відповідну резолюцію ухвалили Сенат та Асамблея штату, так повідомили в українському посольстві у США. Там зазначили, що цей крок зроблено до 85-х роковин трагедії. Таким чином, Голодомор 1932-33 років офіційно визнали геноцидом уже у 9 штатах США. Йдемо далі. У КНДР почали демонтувати ядерний полігон. Про це повідомив канал CBS з посиланням на американську розвідку. Північно-корейські військовики вже прибирають кабелі з тунелів на тестовому майданчику Пхунгері. Розвідники вважають, це перший крок до остаточного закриття полігона. І нагадаю, на зустрічі з президентом Південної Кореї минулого тижня північно-корейський лідер Кім Чен Ін пообіцяв закрити Пхунгері у травні, а процес зробити відкритим для світових ЗМІ та експертів. Натомість Китай розмістив свої ракети на спірних островах Південно-Китайського моря. Про це свідчать дані американських розвідників, так повідомив канал CNBS. Ракети класу «Земля-корабель» і «Земля-повітря» розташовані на трьох островах архіпелагу Наньша уже місяць. На ці території, крім Китаю, претендують іще й сусідні В'єтнам, Тайвань, Малайзія, Філіппіни та Бруней. У Вірменії лідер опозиції Нікол Пашинян закликав своїх прихильників призупинити протестні акції, аби не заважати роботі парламенту. Мовляв, нині слід готуватися до виборів прем'єра, які мають відбутися 8 травня. Нагадаю, 1 травня республіканська партія Сержа Сарксяна завадила обранню Пашиняна очільником уряду. Йому не вистачило 8 голосів. Утім, після блокування протестувальниками центру столиці та головних автошляхів у провладній партії пообіцяли кандидату від опозиції підтримати уже наступного тижня.
Знову в Україну. Під Харковом у ДТП загинув відомий автоблогер. Його дівчина зазнала серйозних травм. Їхню машину лоб у лоб їхав джип, водій якого був на підпитку. Друзі загиблого вимагають справедливого покарання для винуватця аварії. Докладніше про неї наші кореспонденти. ДТП сталося біля села Кутузівка. У святкові дні тут багато машин. Чорна Toyota Land Cruiser з крутими номерами лоб у лоб зіткнулася з Chevrolet Corvette. За результатами первинної інформації, водій Toyota намагався зробити обгін і тим самим порушив правила дорожнього руху. І в результаті відбулася така трагедія. Водій Chevrolet, 22-річний Андрій Василенко, загинув на місці. Його пасажирку, 22-річну дівчину, забрала швидка. У неї травма голови і численні забиття. Загиблий був відомим автоблогером на ім'я Амігос. На місце події одразу з'їхалося чимало його друзів. Молодь блокувала швидку і вимагала, аби тест на алкоголь винуватець аварії пройшов на місці. Були признаки алкогольного оп'яніння, плюс стояв дуже великий сильний запах перегара в кареті скорої допомоги. І водитель нецензурно постійно ругався із самої скорої допомоги, розказував, що йому за це нічого не буде, у нього там якісь зв'язки, і він йде від відповідальності. Поліцейським водій Toyota одразу показав посвідчення співробітника департаменту ДАІ Дмитра Одарченка. В машині швидкої запевняв, за кермом був не він. Пожалуйста, разбирайтесь с водителем. Ваше... Я тут ни при чем. Только что была опубликована видеозапись видеорегистратора, где видно, что вы выходили за руля. Надо тут рассказывать за какого-то водителя. Не может такого быть, чтобы я выходил за руля. На месте проходить тест на алкоголь водій Toyota таки відмовився. Це зробили вже у лікарні, куди його доправили на огляд. Попередньо можна вже сказати, що у водія у крові знайшли етиловий спирт. На підставі статті 63 Конституції України він відмовився від дачі показань. Утім, скільки проміли виявили у крові водія, поліція не каже. Поки що його затримали на 3 доби. Є попередня інформація, яку зараз перевіряють слідчі, про те, що він намагався зникнути з місця ДТП. У дорожньо-транспортній пригоді загинула людина, тому будемо наполягати на триманні під вартою без можливості внесення застави. У поліції вже перевірили. Жодного стосунку до правоохоронних органів водій Toyota Дмитро Одарченко не має, а посвідчення, ймовірно, підроблене. Друзі загиблого кажуть, Одарченко із забезпеченої родини. Батько – ректор одного з вишів, сім'я має кафе і фітнес-зал. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер Харків». 200 тисяч доларів на такому хабарі нібито упіймали керівників Закарпатського держгеокадастру. Інформацію поширила прес-секретар Генпрокуратури України. Але наші кореспонденти переконалися, чиновники вільні і перебувають на робочих місцях. Там правоохоронці напередодні провели обшуки. Підозрювані свою причетність до отримання хабаря відкидають. Натомість активісти розповідають, працівники відомства одержали кругленьку суму за виділення земельних ділянок. Керівництво все на місці. Плітки щодо затримання керівництва мене особисто і моїх заступників – це є наклеп. Звідки ця сума з'явилася, нам не зрозуміло. Це просто неперевірена інформація. 10 гектарів під сільське господарство, десь 8 учасникам бойових дій. Насправді ці земельні ділянки були передбачені під курорт, під підйомник. За виділення даних ділянок, наскільки я обізнаний, заступник керівника Держгеокадастру з прізвищем Голуб отримав 200 тисяч умовних одиниць. Обережно, кліщі. Сезон цих небезпечних павукоподібних розпочався. Цьогоріч їх на 15% більше, ніж у попередні роки. Як заявила заступниця директора Київського міського лабцентру Міністерства охорони здоров'я Наталія Гонченко, у столиці виявили заражених кліщів. Найбільше у популярних зонах відпочинку – у гідропарку, на Трухановому острові та в Голосіївському лісі. Кліщі вражають як людей, так і тварин. Собак, котів можуть заразити бореліозом, більше відомим як хвороба Лайма, кліщовим енцефалітом та іншими недугами. Крім того, укус може викликати важку алергічну реакцію. Медики рекомендують дотримуватися правил обережності під час походів у ліс, вдягати світлий закритий одяг для прогулянок і використовувати репеленти. В разі виявлення кліща на тілі не витягати його самостійно, а негайно звернутися до лікарів.
7 мільйонів людей щороку вмирають через те, що дихають брудним повітрям. Такі дані оприлюднила Всесвітня організація охорони здоров'я у своєму новому звіті. Експерти попередили, погане повітря спричиняє розвиток небезпечних хвороб. Хто опинився в зоні ризику та чому? У нашому наступному сюжеті. Нью-Делі – одне із найбільш забруднених міст на планеті. Якість повітря в індійській столиці упала до рекордно низького рівня, повідомили у Всесвітній організації охорони здоров'я. І людям, які мають, бодай, якісь хвороби дихальних шляхів, жити тут небезпечно. Наші дані свідчать, більш ніж 80 людей вмирають щодня тільки в районі Делі. І все через проблеми із забрудненням повітря. Така статистика має якось мотивувати уряд. Останні дослідження ВООЗ показали, забрудненим повітрям дихає 9 із 10 жителів нашої планети. Більшість із них живуть у густозаселених регіонах Африки та Азії. Крім того, 7 мільйонів людей у світі щороку вмирають через брудне повітря. Токсичні речовини викликають хвороби серцево-судинної системи та рак легенів. Експерти ВООЗ пояснюють, найбільше повітря забруднюють фабрики та транспорт. А у таких країнах, як Індія, їх стає все більше через стрімкий ріст населення. До того ж, у держав третього світу немає чітких правил, які б обмежували кількість викидів у атмосферу. І люди готують їжу на дешевому, неекологічному паливі, наприклад, газі. 3 мільярди людей у всьому світі, тобто майже половина населення, яке раніше готує, а також нагріває і освітлює свій будинок за допомогою твердого палива – деревини. Але це не дуже чисте паливо, воно негативно впливає на здоров'я. ВООЗ планує обговорити вирішення цих проблем на конференції восени. Туди запросять міністрів енергетики, транспорту, екології та здоров'я із країн усього світу. У організації вважають, лише об'єднавшись, держави можуть подолати екологічні проблеми. Катерина Кравець, Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер. Ізраїльські вчені почали вирощувати м'ясо у пробірках. Усе для того, аби не убивати тварин. Це спільний проєкт ізраїльських та американських біотехнологів. Зараз вони можуть виготовити курятину, яловичину та свинину із клітин, схожих на м'язові та жирові клітини тварин. Поки що коштує кілограм такого продукту близько $100. Учені сподіваються, що завдяки розвитку технологій вже наступного року ціна впаде до 5. Те, що ми виробляємо, дуже унікальне. Це тип клітин, не пов'язаних із генно-модифікованими організмами. Вони дійсно можуть дати нам такий жир, як тваринний. У нашу технологію інвестують і у ній зацікавлені, бо, по суті, це дорожня мапа, яка веде вперед. Це не просто інновація, яку приємно опанувати, це нова цінова точка, яка може вийти на ринок і навіть змінити його. Австралія виділить $50 мільйонів на створення власної космічної агенції. За інформацією Australian Associated Press, ці гроші пропишуть у бюджеті на наступний рік. Додатково фінансувати дослідження космосу допомагатимуть і представники приватного сектору. В уряді кажуть, агенція буде невеликою та все одно зможе залучати інвестиції в Австралію. Зараз вирішують, де саме буде розташована її штаб-квартира. Принц Гаррі та його наречена Меган Маркл визначилися з весільною каретою. Про це напередодні повідомили на офіційній сторінці Кенсингтонського палацу у Твіттер. Пара обрала Аскот Ландау, її створили 1883 року. Екіпаж із відкидним верхом молодятам видався світлим та високим. На випадок дощу підготують іще один закритий старовинний діліжанс з великими вікнами. Однією з цих двох карет Гаррі та Меган виїжджатимуть із каплиці Святого Георгія у Віндзорі, де 19 травня візьмуть шлюб. З Антарктиди повернулися учасники української наукової експедиції. Вона була вже 22-ю, майже 13 місяців полярники на станції Академік Вернацький досліджували клімат, озонову діру, флору та фауну. Про життя на крижаному континенті Магда Кривов'яз.
Ми привезли вам шматочок Антарктиди. Да? Тільки не крижину, не камінюку, да? А живу зелену рослину. Да? Ви здивовані? Антарктида – це не лише крига і сніг, демонструє Іван. Він біолог і щойно повернувся з експедиції, яка для нього стала вже четвертою. Пояснити, чому на крижному континенті ростуть рослини, наука поки що не може, але у дослідників є гіпотеза. Можливо, вони пережили зледеніння в зоні контакту Південної Америки і Антарктики. У них є друзі. Птахи, які дуже люблять їх підкладати в свої гнізда в якості такого теплого, гарного матеріалу. На місці, де застосовується гніздо, створюється зелена клумба. Змінюється не лише флора, а й фауна. З'являються ті види, які не характерні, скажімо, для нашого регіону Антарктики. Той самий морський слон. 50 років тому фоновим видом для нашого регіону був пінгвін Аделі. І наразі це холодолюбивий вид, для нього занадто тепло. Він зараз, його ареал зміщується в південні широти, південні більш холодні. А його екологічну нішу займає більш теплолюбний вид, це пінгвін віслюковий. Усі ці явища, стверджують дослідники, пов'язані зі зміною клімату. За 65 років великий-великий тренд повищення на 4 градуси тепла. Олександр – гідрометеоролог. Уперше потрапив на станцію 10 років тому. Відтоді побував там уже 4 рази. Мені дуже було тяжело в останню в цю експедицію, тому що у мене, поки я був там, родилась дочь. У меня первый сын родился, когда я был тоже в экспедиции 2 года назад. А вот сейчас вот я вернулся 9 месяцев, она вот так вот обняла меня, мило, и даже не заплакала. Відеозв'язку з рідними на станції немає, як і нормального інтернету, тож із своїми сім'ями полярники спілкуються листами та телефоном. Телефонні розмови вони досить задорогі. Інтернет бажав краще, 2 рази в день можна отримувати там листи, там, ну, чи там взагалі-то раз на тиждень. Це було дуже складно. Але, кажучи, ми всі знали, за чим ми туди їдемо. Прибуваючи там, я реалізував свою мрію. Науковці розповідають, вражень вистачить на все життя. Богдан – кухарем в Антарктиді побував уперше. Зараз він звикає вже до життя у місті. На станції, каже, значно спокійніше. Кожного ранку ти просинаєшся і світанок відрізняється один від іншого. Кожного ранку я стояв, хвилин по 15 дивився в вікно. Тому що рельєфи міняються, дуже, дуже яскраві кольори. Небо не таке, як в нас. Зірки трішки інші. На зміну цим дослідникам у пошуках нових відкриттів на станцію вже вирушили наступні. Вони розпочнуть 5 нових типів біологічних досліджень. Окрім того, це остання експедиція, в яку поїхали лише чоловіки. У наступну вирушать вже і жінки. Магда Кривя, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. У зоопарку на Чернігівщині бейбі-бум. Ледь не в кожній родині поповнення. За останній місяць народилося 38 тварин. Найбільше там радіють появі мавпиняти. Мої колеги розкажуть більше. На, я тебе даю, чого ти питаєш? Голова мавп'ячої родини Степан ретельно охороняє та оберігає свою дружину. Понад 20 років сім'я приматів була бездітною. Нині Мальвіна народила першого малюка. Держить його вона кріпенько, не відпускає її, доглядає вона, щоб не цей. Він, даже, щоб подійшов вже так до неї, так вона дзвонить. Якщо щось не так, вони перегукуються якось між собою. Зелені мартишки – вибаглива порода мавп. У неволі розмножуються рідко. Щоб у сім'ї з'явилася малеча, працівники збільшили апартаменти. Переселили родину у значно просторішу клітку. Ну, то, що ми відносимося так, як вдома. Вони, як діти, їх кормиш так само. Вони люблять увагу до них і ласку. Якщо до них з ласковою, вони ж понімають, підходять, можна їх погладити, покормити. Цьогоріч у Менському зоопарку весняний бебі-бум. Народилося майже 40 малят. Народились лами, зебу і багато інших ще тварин. Вже 22, навіть більше років. І зараз народилося у нас маленьке мавпенятко. Це для нас велика радість. До найменших шикуються черги відвідувачів і починають свою екскурсію саме від оселі мавпенятки. Хоч воно до відвідувачів байдуже. Більш грайливими виявилися ведмежата. Мама Шона не встигає їх пильнувати, а ті – ласі до смаколиків. Я сьогодні перший раз помітив, що воно їло сьогодні, хліб розривало і виїдали маргарин, повідло, от і все. Яблочки кушають, морковку кушають вже. Найбільше поповнення у відділі копитних. Цієї весни тут народилося 18 маленьких ланей, зебу та лам. Відвідувачі запасаються ласощами. У нас така традиція, на Пасху залишається дуже багато пасок. І тваринки з задоволенням їх їдять, і мавпочки люблять, ізюм виколупують, і курагу виколупують, і всякі смаколики. У Менському зоопарку можна не лише помилуватися малечею, а ще й погодувати тварин. Список улюблених смаколиків кожної родини можуть надати доглядачі. Катерина Сирокова, Наталія Тягнерядно, Сергій Гавриленко. Новини, телеканал Інтер.
Десятки тисяч англійських та іспанських футбольних фанів заполонять Київ вже за 3 тижні. Мадридський «Реал» та «Ліверпуль» зіграють у фіналі Ліги чемпіонів УЄФА, який 26 травня прийматиме саме українська столиця. Напередодні у півфінальному двобої путівку того головного матчу здобув «Ліверпуль» за сумою 2 ігор, перемігши італійську «Рому», а «Реал» здолав мюнхенську «Баварію». Загалом у Києві очікують майже 100 тисяч уболівальників з усього світу. Потрапити на матч зможуть далеко не всі. У столиці діятимуть 4 офіційні фан-зони. І це все на цю годину. Наша команда вже готує для вас випуск о 17:40. Не пропустіть його. Побачимось. На все добре.